Колись давно у непрохідних хащах лісу жив батько з красунею донькою. Вони ні з ким не спілкувалися, тому їх боялися, вважаючи чоловіка відьмаком, а дівчину – відьмою. Проте один хлопець не вірив у забобони та щиро закохався у вродливу лісовичку. Вони зустрічалися, гуляли, спілкувалися та раділи кожній миті, проведеній разом. Відтак батько благословив на одруження щасливу пару. Якось молодик пішов на полювання. Раптом йому назустріч з кущів вискочив злий вепр, що важко поранив хлопця. Юнак страждав, всі думали, що хлопець помре. У муках він попросив, аби покликали кохану, щоби побачити її перед смертю. Дівчина прийшла та й виходила смертельно хворого різними травами. Після цього випадку її перестали називати відьмою. Під час одного з візитів у село красуню побачив молодий князь. Він закохався у вродливу лісовичку і наказав слугам привести її до замку. Зухвалий багатій пропонував гроші, коштовності, обіцяв достаток та інші блага, аби тільки вийшла за нього заміж. Дівчина мовчазливо послухала князя, а наприкінці відмовила та й попросила відпустити до коханого. Князь розгнівався і, побачивши з вікон круту скелю, вигадав жорстоке покарання. Він наказав її разом з хлопцем назавжди прикувати до тієї гори. Того ж дня увечері селяни зі сльозами на очах спостерігали, як слуги готували ланцюги для закоханих. Хлопець з дівчиною, що стояли над урвищем, раптом схопилися за руки і кинулися вниз. Але вони не долетіли додолу, натомість
перетворилися на соколів, що здійнялися в небо. З тих пір та гора над річкою Случ називається Соколиною.